Три місяці здобували знання, а нині отримали відповідні сертифікати. Всі ці студенти – герої, військові або ж діти учасників АТО. Навчалися по проекту «Україна-Норвегія», який фінансується Міністерством закордонних справ Норвегії. Мені здавалося, що це буде дуже важко, але це було простим і дуже цікаво. Тому я вдячна вам і хочеться сказати тим, хто зараз вагається, йти на ці курси чи ні, то тут всіх чекають, тут всіх люблять, тут всім надають крила. Проєкт цей направлений на перенавчання і сприяння працевлаштування військовослужбовців, в тому числі ветеранів бойових дій та членів їх сімей. На те спеціальності, які пользуються попитом на ринки праці, а також сприяння з створенню власного бізнесу випускниками цього проєкту. Здесь, в Ужгороді, проєкт виконує Ужгородський національний університет. Навчання безкоштовне, тривало 3 місяці. Здобули відповідні сертифікати 30 студентів. Це вже друга група випускників. Думаю, що кожен із вас знайде таке практичне примінення своїх талантів у повсякденному житті і в професії. Я впевнений, що кожен із вас зробив такий внутрішній апгрейд для себе після того, як ви закінчили цю важливу школу. Здобували ж знання у напрямку туризм. Колишній військовий Анатолій розповідає, було нелегко, але напрочуд цікаво. Обрав для себе спеціальність екскурсовода. Буквально декілька днів назад проходив фестиваль, да, «Закарпатський пряник». Мені випала така честь провести їм екскурсію по місту Ужгорода. Відповідно, вони залишилися під враженням хорошим. Для мене це було ще одним кроком, яким я просто зробив для себе. Ну, а відповідно, далі просто треба удосконалюватися і розвиватися. Що ми пройшли цією програмою, да, наскільки до нас донесли ті викладачі, це було дуже суперово. Проєкт продовжуватиметься і надалі. Мають право здобути додаткову спеціальність безкоштовно учасники бойових дій та члени їх родин. Організатори кажуть, працюють над тим, аби розширити список спеціальностей.